І, на жаль, цю годину ми починаємо з дуже тривожних новин з Херсону. Там окупанти на центральній площі міста відкрили вогонь по мирному населенню. Люди, які без зброї вийшли підтримати Україну, їх обстріляли. Давайте далі подивимось без коментарів. Домой! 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 Наслідки цього вже теж є на відео, ми зможемо зараз їх подивитися. От ви самі бачили, що люди, які навіть з дітьми вийшли на мирний протест проти створення так званої Народної Республіки в Херсоні, і у відповідь їх закидали шумовими гранатами і відкрили вогонь з бойової зброї. Чоловікові прострелили ногу. Наскільки нам наразі відомо, от є постраждалі, серед яких пенсіонери. Стежимо надалі за цією ситуацією. Ну, а зараз ось подивіться на пенсіонера, якого поранили під час того, коли люди просто вийшли на мирний протест. А в окупованому, давайте зараз ще подивимося без коментарів наслідки того, що відбулося в Херсоні.